початку року безпілотники понад 190 разів атакували територію Російської Федерації та тимчасово окупованого Криму. Удари БПЛА в ніч на 30 серпня були наймасштабнішими у 2023 році по території Росії. Неспокійно було і в ніч на 31 серпня. Дрони також залітали на Росію. Яка роль безпілотників у цій війні і чому саме безпілотниками можна дотягнутися до території країни-агресорки? Про це говоримо із екс-командиром роти батальйону «Айдар» Євгеном Диким. Пане Євгене, слава Україні! Дякую, що знайшли можливість доєднатися до ефіру Львів Медіа. Героям слава! Пане Євгене, давайте почнемо, напевно, з ситуації на Росії, тому що, очевидно, їм спекотне літо їх догнало нарешті, якщо так можна прокоментувати це все, що там відбувається. Вчора вони мали наймасованішу атаку безпілотників, як про це пишуть іноземні журналісти, колеги, але і сьогодні до них теж долітало. Що ви взагалі думаєте про ці всі атаки безпілотників? Справа в тому, що почнемо з наших союзників. Наші союзники, хоча нам допомагають і дякуємо за ту допомогу, яку надають, але час від часу накладають деякі, насправді нічим не обґрунтовані, крім їхніх якихось дуже дивних страхів, обмежень. І ми змушені з цими обмеженнями рахуватись, тому що повністю залежимо від союзників по зброї і БК. І одним з найбільш таких дошкульних обмежень, яке не має під собою ні морального виправдання, ні юридичного підґрунтя, але от є так, як є, це є обмеження на використання будь-якої західної зброї на території Росії. От жодний патрон, жодний снаряд, тим більше щось дальнього радіуса дії, що нам дають наші союзники, не може бути використане за перебріка. Ми маємо право чомусь воювати тільки на своїй території. Це абсолютний абсурд, але оскільки ми самі прогавили підготовку до цієї війни, оскільки ми в війну не вірили, не накопичували зброю, не випускали зброю і БК, то в результаті ми потрапили в ситуацію повної залежності, в тому числі повної залежності від, вибачте мене, але від тарганів в голові Байдена. І ця заборона є дуже категоричною. От буквально якась одна ракета чи один снаряд західний в бік Росії, і нам просто перекривають постачання. І тому нам довелося цю так звану довгу руку, без якої воювати вкрай неприємно. От коли росіяни можуть бити по нас, наприклад, крилатими ракетами аж з району Каспія, і вони прилітають хоч до Львова, хоч до Києва, хоч до Одеси, а ми змушені воювати виключно в межах своєї території. Так от, ми вже рік працюємо над тим, щоб позбутися цього обмеження і подолати його. Нам потрібна довга рука, і оскільки союзники категорично нам в цій довгій руці відмовили, нам довелося відрощувати її самим. І починаючи десь з травня-червня минулого року, пішла потужна робота різних команд, причому дуже різних. От в деяких проєктах задіяні державні достатньо великі заводи, а деякі проєкти роблять буквально саме такі гаражні стартапи волонтерські. І, до речі, в других інколи виходить краще, ніж в перших. Так от, починаючи десь з травня-червня минулого року, пішла робота над розробкою наших власних українських дронів дальнього радіусу дії. І от пройшов рік. Це насправді дуже небагато. Західні компанії долали такі шляхи за десятиліття. Але ми фактично за рік цю довгу руку виростили. Ми вже дістаємо практично будь-яку точку в межах європейської частини Росії. При тому ми однаково успішні і в галузі повітряних дронів, і в галузі морських дронів. Навіть на сьогоднішній день морські я поставив би на перше місце. По морських дронах, як це не парадоксально прозвучить, але ми наразі кращі в світі. От жодна інша країна не має зараз досвіду, як морськими дронами вразити великі бойові кораблі. Ми вже маємо. Жодна інша країна не має досвіду, як морськими дронами вразити інфраструктуру. Ми маємо Кримський міст. Тобто по морських дронах ми наразі саме світові лідери, наш досвід вже вивчають, на нас дивляться з захопленням і фактично ми будемо задавати тренд в, так мовити, морському дроноробстві на наступне десятиліття. По повітряних поки не настільки все ідеально, але ключове вдалося добитись. Наші дрони вже літають достатньо далеко і достатньо точно. І найяскравішими прикладами власне цього є, наприклад, бобри.
які закошмарили Москву, можна сказати. Саме ці українські дрони ББР, які використовує головне управління розвідки, взагалі в нас, до речі, не одна контора працює в плані використання бойових дронів, але по дальнім саме дронам однозначно лідерство УГУР. Головне управління розвідки, яке використовує оці бобрики, вже неодноразово добивалося того, що цілий величезний комплекс Москва-Сіті доводилось евакуювати, а на наш День Незалежності в них взагалі був вихідний. Настільки високо вони оцінювали ймовірність, що щось прилетить. Наразі ГУР зайнявся російським аеродромом. Почалось із Сольців і Шайковки, де вдалося вразити декілька стратегічних бомбардувальників. А це ж стратегічні бомбардувальники, це ж унікальні речі. Мало того, що вони коштують абсолютно дурних грошей, формально в них зараз залишкова ціна по $15 мільйонів кожний, але це з врахуванням просто довгого терміну служби. Але ж якщо його заміняти, його треба заміняти новим. А новий такий коштує кілька десятків мільйонів доларів. Але головне, що нові стратегічні бомбардувальники Росія взагалі вже не випускає. Просто втрачені ці технології, Росія деградувала порівняно з Радянським Союзом. Радянський Союз був страшною державою. І також не надто технологічною порівняно з Заходом. Але все ж таки він мав замкнені цикли виробництва всього. Рашка це втратила, розгубила, і поки вони надували щоки і розповідали про велике імпортозаміщення, насправді вони скочувались до такого напівнеандертальського рівня, просто такої великої зборки із виключно західних деталей. І відповідно, коли їм перекрили кисень санкціями, стратегічні бомбардувальники вони взагалі вже багато років не випускають, задовго до санкцій. З усіма іншими літаками після 22-го року в них пішли проблеми. Так унікальні літаки, які Росія не може відновити, наш ГУР знищує навіть не дальніми дронами, а взагалі дешевенькими коптерами. Далі з стратегічної авіації гурівці перейшли на військовий транспорт. І отак з'являється назва Псков. Літаки, які вразили на аеродромі Псков, це літаки, які є частиною, так би мовити, довгої руки Росії. Це саме ті літаки, якими російські десантники з усією їхньою технікою, зокрема цю саму відому Псковську повітряну десантну дивізію, їх зазвичай саме цими літаками перекидають на всі оці дальні інтервенції, які робить Росія. Такими літаками їх перекидали свого часу ще в Прагу, коли її захоплював Радянський Союз. На нашій з вами пам'яті такими літаками їх перекидали нещодавно в Казахстан, намагались перекинути до нас в Гостомель. Інша річ, що ми ці рейси не прийняли. Ми зробили їм дуже слизький прийом, назвемо це так. Так. Власне, наскільки я пригадую, один тоді вдалося знищити, після цього решта чомусь різко змінили маршрути і вирішили, що варто повернутися на рідний аеродром. Так власне, на цьому їхньому рідному аеродромі їх тепер і дістали. Чим дістали, ще не знаю. Тут є два варіанти. Туди могли дійсно долетіти і дальні дрони з території України, а інший варіант, що там могло бути як в Шайковці і Сольцях, тобто могли бути використані коптери з невеликої відстані, з якими працювала українська ДРГ. Який варіант було реалізовано, я думаю, що ми дізнаємося тільки після війни. Але так чи інакше, знищено щонайменше 4 військово-транспортних літака Іл-76, за деякими іншими даними пошкоджено до 6 машин. Для порівняння, Іл-76, на відміну від стратегічних бомбардувальників, Росія ще випускає. І минулого року вони випустили аж цілих 5 цих машин і відрапортували, що це рекордна найбільша кількість за всю історію. 5 машин за рік. Таким чином, наші гурівці просто за одну нічну атаку обнулили річний виробіток російської авіаційної промисловості. Ще цікавий цей момент, якщо глядачі забули, я нагадаю, що нам відомий Псковський десант, тому що саме він, так би мовити, проявив себе на частині окупованої на той момент Київщини. Але якщо ми говоримо... Так, це герої Бучі. Герої Бучі, назвемо це так. І майже доба минула з часу атаки на Псковський аеропорт. На їхніх офіційних медіа говорять про їхні величезні успіхи на фронті, мовчать про атаку на аеродром, але експерти підрахували, що один такий літак орієнтовно може коштувати в районі $83 мільйонів
доларів – це величезна сума. І насправді вже люди з Пскова себе відчувають як люди з прикордоння, що Росія про них забула, і вони не Росія. І там своєрідна паніка. Що ви думаєте про це? Ну, поки що, насправді, наші удари, оці дронові, по території Росії, хоч вони і мають абсолютно прямий військовий ефект, бо все ж таки втрата і стратегічних бомбардувальників, і транспортних літаків – це серйозно. Ну, а до речі, пошкодження, поки пошкодження, далі я сподіваюся, що дійде і до втрати, єдиного в Росії заводу, який випускає мікросхеми для оборонної промисловості, це теж дуже вже вагово в масштабі війни. Але все ж таки, враховуючи, що поки що ми ці дрони виробляємо максимум в десятках, насправді, а деякі моделі поштучно, то значно більший поки ефект психологічний. От ефект морально-психологічний дуже потужний. Росіянам весь час демонструється, що фактично король голий. От що все, що їм розповідали про їхню другу в світі армію, відповідно про потужний саме щит протиповітряної оборони, який захистить їх там від будь-чого аж до американських ракет, який там захист від американських балістичних ракет, коли від саморобних українських волонтерських дронів захистити не можуть. От, і навіть тупі росіяни все ж таки поступово починають це розуміти. Коли по всій Москві прямо на дахах будинків розставляють зенітні комплекси «Панцир», а після цього все одно в Москву-Сіті прилітають бобри, треба бути вже зовсім двобітним, щоб не скласти 2 і 2 і не зрозуміти, що, мабуть, щось дуже не так у Другої армії світу. Та дивіться, як не помінялася риторика після удару на Псков. Путін сам нічого не коментує, він вітає Лукашенка з днем народження, диктатор, що називається. Говорить Пісков, який каже про те, що СВО, так званими, для того і задіяли, почали, аби не було ударів безпілотників по нашій території. І будемо виясняти ситуацію, як це так трапилося, тому що Пскову це орієнтовно 700 кілометрів від кордонів з Україною, і хто в цьому винуватий. А Соловйов взагалі кричить: давайте бомбити країни Балтії, бо це ж звідти прилетіло. Тобто, бачите, як все міняється. До речі, версія про те, що прилетіло з території Естонії, дуже сумнівна. Країни НАТО мають категоричні заборони, власне, по провокуванню Росії. Країни НАТО категорично не планують самі вступати в війну з Росією. Якщо росіяни вдарять першими, так, буде потужна відповідь, буде 5 стаття Атлантичної хартії і так далі. Але саме якщо росіяни вдарять першими. А якраз зі своєї території країни НАТО точно нічого не будуть робити, вони вкрай з цим обережні. І тому естонську версію я взагалі розглядав як суто російську пропаганду. Там реально варіантів 2. 700 кілометрів – це не така вже відстань, яку не могли б здолати дрони української розробки. Або інший варіант, як було в Сольцах і Шайковці. Там ніхто далеко не літав, там буквально з сусіднього ліска запустили дешевенькі коптери. Власне, хто це робив? Чи місцеві групи спротиву в контакті з нашим ГУРом, чи наші гуровські диверсанти здатні так глибоко заходити на територію Росії? Це знову ж таки ми дізнаємося аж після війни. Але щось із цих двох схем точно спрацювало. Ще звинувачували вчора російські воєнкори, пропагандисти, через тере поставлю, так, в телеграм-каналах, що це з території Білорусі летів. Лукашенко так святкував, що не догледів. Але от бачу, НВС з посиланням на РДК, їхню телеграм-сторінку, пише про те, що це саме РДК зробили. Російський добровольчий корпус, цитата, пройшли біля кордону. РДК взяло на себе відповідальність, це політично правильний хід. Будемо робити вигляд, що ми їм віримо. Будемо робити вигляд, що ми їм віримо. Ваші прогнози? На Росії палатиме все більше? І чи, ми бачимо, Росія насправді велика країна, так? Територіально велика. Всі військові об'єкти прикриті, складновато, скоріш за все. Чи будуть вони забирати системи ППО з фронту, щоб прикрити військові об'єкти? Чи все-таки ні? І які ваші прогнози далі? Я думаю, що вони не забиратимуть поки що, принаймні, ППО з фронту. А насправді дійсно виявилося, що все боєздатне ППО, його вистачило на те, щоб прикривати лінію фронту. Тут в них дійсно дуже висока щільність ППО. На окупованих територіях наших
дуже висока щільність ППО, наша авіація не може залітати через лінію фронту, через цю високу щільність. Ну, до речі, і зеркально. Їхня авіація, яка в 10-12 разів переважає нашу по кількості, теж через лінію фронту не ризикує літати, бо наша ППО теж багато чого вартує. Але виявилося, що дійсно вся російська ППО зараз тут. От на гастролях. А вдома нікого не лишилось, прикривати нічим. Ну і крім того, виявилося, що російська ППО, вона вся робилась виключно в парадигмі холодної війни. Тобто, може вони і здатні захистити від літаків. А от такі маленькі, шустренькі об'єкти, як дрони, які літають низенько-низенько, тихенько-тихенько, от виявилося, що російська ППО взагалі не заточена проти таких об'єктів. Вони, в принципі, погано знають, що з цим робити. Тому так, слід очікувати, що бавовна розквітатиме. От, тим більше, що ми стоїмо наразі на порозі такого певного, скажімо, прориву. От він нам дуже необхідний, цей прорив. Це перехід від збірки прототипів та малих серій до великого конвейерного збирання. От ми поки оцей бар'єр ще не здолали, тобто ми не налагодили саме масове конвейерне виробництво наших дронів. Але саме над цим зараз працюють, бо технологічно все, наші дрони вже нічим не поступаються тим самим шахедам, а багато в чому, власне, їх переважають. Розробки вже всі зроблені, воно літає, воно випробувано. При тому ми не витрачали час на випробування десь на полігонах, ми випробовували одразу на Росії. От тепер стоїть питання саме масового виробництва, його масштабування. Ну, бачите, якби вони не починали війну проти України, то б Росія не перетворилася на полігон для випробування дронів. А все Я скажу більше, якби вони не почали війну проти України, швидше за все ми б не виробляли дронів. І це, як ми до того це ніколи не робили. Так, це очевидно ще теж. Я тут просто додам ще одну ремарку про цей Іл-74, що пишуть в телеграм-каналах про те, що саме цими літаками перевозили шахеди з Ірану на територію Росії, і потім ці шахеди летіли в сторону нашої з вами країни. Ми говорили з вами про морські дрони, про те, що ми маємо успіхи в цьому напрямку. Можливо, ви вже теж бачили ці супутникові знімки. Біля оцієї незаконної споруди Кримського Керченського моста встановили баржі, які нібито мають захистити оцей самобут в територіях нашого моря. Що ви думаєте, наскільки це реально і чи це поможе йому? Я дивився на ці баржі, на супутникові знімки. Ну, по-перше, перша інформація, яка пройшла, що вони їх там потопили, вона, здається, не відповідає дійсності. Вони там не потоплені, вони там заякорені, стоять на якорях. І швидше за все, ці баржі мають не тільки самі по собі, власне, перешкоджати проходу дронів, а між ними далі мають бути натягнуті сітки. От тоді це має сенс. Швидше за все, вони дійсно зараз між цими баржами розтягнуть сітки, і буде таке, знаєте, велике бонове загородження. Бо бонові загородження – це безсмертна класика ще з Першої світової війни, але воно працює. Тобто вони дійсно зможуть перешкодити нашим морським дронам з боку Чорного моря підпливати туди. Але виникає питання, щоб це було постійним загородженням, фактично в такому разі вони повністю перекривають судноплавство між Чорним та Азовським морями. В Керченську протоку жодне судно тепер не зайде. А чи можуть вони собі це дозволити? В них доволі великий власне, цей, транспортний потік на Ростов. В них дуже багато кораблів, які ходять на Ростов із Ростова, і вони всі йдуть через Азовське море, далі в Керченську протоку і в Чорне море. Якщо вони можуть собі дозволити повністю відмовитися взагалі від цього шляху сполучення, ну окей. Якщо ж не можуть, то їм доведеться, значить, оце бонове загородження час від часу тримати закритим, а час від часу відкривати для проходу кораблів. І я не думаю, що наш ГУР не зможе доволі швидко з'ясувати, коли відкривають, коли закривають. І підлаштуємося тоді під цей графік відкритих форточок. Я вас зрозуміла, почула. Може буде моє запитання виглядати трішки наївним, але роз'ясніть, будь ласка, оцей принцип цих загороджень. І от іде рій дрону, так? Наш морський дрон – це ж не підводний човен. Він йде по поверхні води. Хай і майже занурений, але антени мають стирчати. Тобто він йде по поверхні води. І якщо ми бачили, як в басейні роблять ці огорожі, і буйочки, і між ними канатики. Ну от уявіть собі, що буйочки, канатики, і вниз пішла сітка, отака як рибальська. Ну то в такому разі об'єкт, який пливе по поверхні, він має в якийсь дивний спосіб перестрибнути через сітку. Ну а вибачте, вони не стрибають, вони все ж таки плавають.
Тобто це просто банально натягнута звичайна сітка, отак як відгороджують, наприклад, дитячі пляжики. Ідея саме ця. Сітка, крізь яку ти не пропливеш. Але, до речі, ще один момент стосовно саме цього загородження. Вони наразі ставлять загородження з боку Чорного моря. Тому що ми зараз змушені саме так діяти. Нам наразі треба, щоб наші морські дрони обходили довкола всього Кримського півострова, це приблизно 800 кілометрів, і тільки так вони потрапляють під моста. Наші зараз морські дрони мають обходити довкола всього Кримського півострова, це десь 800 кілометрів, і тільки так потрапляють, власне, до Кримського мосту. Але ж є і Азовське море. Наразі росіяни вважають його надійним тилом, але це не зовсім так. Наші захисники на Запоріжжі вже доволі серйозно просунулися в бік до цього Азовського моря. І якщо все піде по наших планах, підкреслюю, якщо, на війні, звичайно, ніхто ніколи не дасть такої гарантії, але якщо все піде по наших планах, то ми вже цієї осені мали б до Азовського моря вийти. А в такому разі Кримський міст стає не просто вразливим, а просто приреченим. Тому що відстань по Азовському морю – це біля 100 кілометрів. Це вже можна діставати практично будь-чим. Пане Євгене, тут ще один нюанс. Як вихід до Азовського моря, відповідно, у нас буде вихід і до Чорного моря зберігається, і, по суті, Кримський міст буде оце, на перехресті вогню, що називається. Знесемо повністю, правильно? Кримський міст тоді буде дуже швидко ліквідований, і якщо ми вже прориваємося до Азовського моря, то Крим стає островом. І в такому положенні острова він є дуже вразливим. Згадаємо правобережну Херсонщину, скільки вона протрималася в положенні острова. Крим дещо більше за розміром, тобто проблемка масштабована, але ідея абсолютно та сама. Ізольований острів, який повністю прострілюється, дуже важко утримати.